Ну, ціни на овочі, фрукти і ягоди українців цієї осені потішать. Овочі з борщового набору, яблука, виноград, дещо здешевшають, вибачте. За прогнозами фахівців торгово-промислової палати, цінові коливання цілком можливі, але ані стрімкого здорожчання, ані якогось дефіциту продуктів не буде. Ну і хоча продовольча інфляція в Україні цьогоріч сягнула 13%, її показник менший, ніж, наприклад, у сусідній Польщі, де, як відомо, війни немає. Морковку, щоб така по 30, така 40, дивіться. Так. Ще давати на 24 гривні. 24. Угу. Нема? Давайте. Так, дякую. Ну, а більш докладно, чого чекати від цін восени, а також як на них впливає здорожчання пального, поговоримо з нашим наступним гостем. Це Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС. Доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Ілля. Доброго дня. Добрий день. Отже, Кабмін продовжив державне регулювання цін на окремі види продовольчих товарів, однак скоротив цей перелік, їхній список. Чи може це призвести до зростання цін? Чому вирішили скоротити список? Якраз тому, що ринок регулює ціну, відповідно, необхідність втручання, державного втручання в встановлення ціни просто відпала. Нема сенсу зараз встановлювати якусь ціну обмеження. Це, навпаки, буде мати певний негативний ефект. Зокрема, наприклад, може бути скорочення пропозиції, тому що буде продавати невигідно з одного боку, а з іншого боку, це також призведе, може призвести до того, що і виробники не отримують в цих складних умовах достатній рівень прибутку, який би вони, наприклад, могли б отримати. Тому в цьому контексті регулювання державних цін не є обґрунтованим. При цьому в цілому ціни, як ви правильно зазначили, сюжети, вони зараз тішать, і на це повпливало декілька факторів. Зокрема, дуже добрий врожай в Україні цього року. По-друге, якщо раніше були обмеження постачання наших овочів і бахчевих культур безпосередньо з Херсонщини і з півдня України, то зараз вони є і відповідно є на нашому ринку. І звичайно, це обмеження, які впроваджували наші європейські партнери, зокрема Польща. Вони обмежили постачання овочів і фруктів на свої ринки. Як результат, всередині країни утворилася більша пропозиція, і ця більша пропозиція впливала на те, що ціни суттєво зменшилися у порівнянні з минулим роком. Подальша тенденція, звичайно, є сезонний фактор, і цей сезонний фактор відпрацює. Тобто, іншими словами, незначне зростання цін ми будемо спостерігати в жовтні, в листопаді місяці, і там вже в грудні місяці буде традиційна зимова ціна. Але зараз поки що підстав в вересні, враховуючи всі ті фактори, які назвав, для того, щоб підвищувалися ціни, немає. Скажіть, хочу поговорити про цибулю, як не дивно. От підприємці, які вирощують цибулю цього сезону, отримали чималі збитки. От тому що ціни з минулорічних 26 гривень упали до там 9. А з чим пов'язана така велика різниця? Зазначають, що просто ринок переповнений, адже насіяно було з надлишком. Наскільки критична ситуація зараз для виробників? Дійсно, критична ситуація, це якраз, якщо минулого року були дуже високі ціни, і багато хто вирішив саджати не тільки для себе, для того, щоб зекономити, а також і на продаж. Як результат, ринок став трошки перенасичений відповідною продукцією. При цьому гарний врожай. І, відповідно, це також є впливає на пропозицію. І обмеження, відповідно, попиту. А конкретно це можливості вивезення за кордон. Якщо у нас були можливості вивезення морським шляхом деякі види продукції, також були можливості вивезення продукції безпосередньо в Польщу і інші європейські країни, зараз цього нема. І тут дуже важливо державі якраз надавати державну підтримку при таких умовах. Тому що ось таке розбалансування може призвести до того, що якраз наступного року, цього року приймуть рішення саджати цибулі менше, і на наступний рік у нас може бути нестача цибулі. Дуже важливо, щоб Міністерство аграрної політики правильно прогнозувало
ту потребу, ту засівну площу, ту потребу, яка необхідна для України. І в цьому випадку якраз витримувала баланс між, відповідно, щоб не отримували збитки виробники з одного боку, а з іншого боку, щоб і українці купували цю продукцію за доступними цінами. А скажіть, будь ласка, от приклад, наприклад, яку державну підтримку, яким чином ця державна підтримка може виглядати? Ну, наприклад, там держава має викупити всю цибулю, значить, по ціні 26 гривень чи як, заплативши ці 17? Є декілька способів. Звичайно, є можливість викуповування в державний резерв. І, відповідно, це формується на майбутнє, куди буде негативне коливання. Це стримувати зростання цін. Це один підхід, який може бути реалізований. А другий, який реалізується в Європі, виплата прямих дотацій. Тобто, у випадку, якщо ціна продукції стає, відповідно, нижче, ніж собівартість, то держава виплачує певну дотацію таким виробникам для того, щоб вони продовжили сіяти, тому що продовольча безпека продовжує бути дуже важливим для будь-якої країни. Угу. Ну і ви згадали, що багато в чому ситуація залежить від прогнозування міністерства, так, аграрного. А от до чого що прогнозували минулого року? До чого готувалися і годувалися? Наскільки взагалі помилковими чи неправильними, невідповідними виявилися прогнози, на ваш погляд? Ну, перше, все ж таки, треба розуміти, в країні війна, є дуже сильно непередбачувані речі. Наприклад, Херсонщина. Чи вона була буде звільнена там частково, чи могла би звільнена повністю вся наша Херсонщина і взагалі південь України. Тобто ситуація зараз важко прогнозуєма. Тут дуже багато ризиків і тих факторів, які є непередбачуваними. Проте, і плюс ще один такий важливий момент, це питання, наскільки ми зможемо вільно експортувати нашу продукцію за кордон. Чому? Тому що навіть якщо у нас надлишок продукція, а Україна виробляє більше продукції, ніж потрібно собі, то в цьому випадку ми цю продукцію можемо відправити в інші країни і, відповідно, отримати прибуток і стримувати таке суттєве, скажімо так, зниження ціни, компенсувати ті втрати, які є. А тут є проблема в наступному. Дуже сильно акцентували на тому, зробили найгірший сценарій для українців, що, відповідно, продукція не буде. Тобто, іншими словами, Херсонщина не дасть необхідної продукції, буде повторення 2022 року, коли ви пам'ятаєте, огірки більше 100 гривень, томати більше 120 гривень і так далі. Тобто ціна була дуже висока. І, відповідно, зробили найгірший прогноз. А зробили програму щодо, наприклад, інвестування в теплиці. Тобто якщо ви починаєте нову справу, тепличну справу, держава вам дає відповідні гранти. Інші, відповідно, компенсації. Тобто дуже сильно акцентували на цьому питанні. І не зробила такі можливі, скажімо так, вивезення за кордон, я маю на увазі, які шляхи, щоб вони були більш вільними. Все ж таки Польща непередбачено закрила для нас свої ринки. І от тут треба зробити наступний крок, як на мене. Якщо така ситуація склалася, і ми бачимо, як діяв, наприклад, уряд Польщі, то вони почали викуповувати ту продукцію і надавати додаткові субсидії, щоб виробники, сільськогосподарські виробники, якраз мали можливість триматися. І от в цьому контексті так само мала би поступити і наша держава, враховуючи ці обставини, які склалися, або викуповувати продукти, або підтримувати. Тоді би, ще раз говорю, це був би баланс між інтересами споживачів, які хочуть отримати найдешевшу продукцію, і виробників, для того, щоб вони мали достатній прибуток, для того, щоб сіяти і наступного року, і щоб ми не купували за кордоном, а мали свою власну продукцію. Дуже коротко поставлю дуже наївне запитання. Я правильно розумію, якщо у нас перевиробництво свіжих овочів, значить наступний крок потрібно державне фінансування, гранти на не на теплиці, а на консервні заводи і зберігання? Да, може бути абсолютно і такий підхід. Тобто, якщо у нас є перевиробництво овочів, то переробка продукції дасть можливість, по-перше, продовжити термін їх зберігання, набагато подовжити це не там один сезон, там 3 місяці, півроку, а це вже зберігання протягом 1-3 років. І, звичайно, це величезний плюс.
Також це питання, наприклад, умовно кажучи, переробку на іншу продукцію з більшою доданої вартості і вже експортувати не тільки сільськогосподарську сировинну продукцію, а вже, наприклад, вироблену цією продукцією, наприклад, з зерна виробляти макаронні вироби, як зараз роблять, наприклад, Туреччина з нашого зерна робить борошно і продає її набагато дорожче. І от в цьому контексті було б непогано, щоб держава акцентувала увагу на переробці всієї цієї продукції, і це відповідно підвищило знову ж таки нашу продовольчу безпеку і стабільність. Точно, пане Ілля, я вам дуже дякую за розмову. А будемо сподіватися, що так воно і станеться. Це Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напрямку мережі ANTS, був у нас на зв'язку. Дякую вам, на все добре. Дякую. Час готувати.